Я хочу вас запитати, чи ви довіряєте Генеральному прокурору України? Довіряєте. Він від «Свободи». Чи ви довіряєте голові СБУ? Довіряєте, бо він також наш. Чи ви довіряєте начальнику, міністру, міліції? Так само довіряєте. Вони наші. Вони наші. І якщо людина тут каже, що та влада, там ще не регіони, там наші. І якщо там був конкурс, 8 чоловік, і хтось по конкурсу виграв, переміг, а його, напевно, люстрацію він проходив конкретно в Києві, і його дивилися і слухали наші, бо начальника міліції без прокурора, без СБУ, без міністра внутрішніх справ не поставлять в області. Його чомусь поставили. І, шановні, я боюся, що буде так. Його не будуть ставити, поставлять другого. То що, завтра другі прийдуть і будуть так само його скидали? Давайте спокійно це рішимо питання. Без криків, щоб з нас Україна не сміялася. В Тернополі люстрацію треба проводити. Так, пане Богдан. Так, людина пройшла там всі етапи пройшла і призначена. Давайте дамо йому попрацювати і подивимося, який він буде. А ми вже бачили його. Ви мені скажіть, шановні, Петрова міліціонера ви можете похвалити. Він безпосередньо давали. Охорона громадського порядку повинна бити вас, не підтримуєте. Значить, я вам хочу сказати, що жодного міліціонера зараз на Україні ніхто не похвалив. Вони всі не здали. Нам треба вибирати гіршого краще. Але з гіршого. Дякую.